Привіт всім! Ну, звичайно ж, про Білорусь. Про що ще можна розповідати сьогодні? Лукашенко Александр Григорьевич 80,23%. Тихановська Світлана Георгіївна почти 10%, 9,90%. Але перш ніж ми почнемо розбиратися, хто кому Тихановська чи хто кому Лукашенко, я хотіла б прояснити, чому ця тема так важлива для нас тут, в Україні. В Україні з Білоруссю 1084 кілометри спільного кордону. Для розуміння, найдовший в Європі українсько-російський кордон простягається на довжину в 1974 кілометри суходолом і трохи більше 300 кілометрів морем. Наш спільний кордон з Білоруссю найдовший, ніж з будь-ким із сусідів, за винятком Росії. Ви зараз можете повторити, що з території Білорусі росіяни к нам не прийдуть? Ніколи. Я тебе можу зараз відправити на южну границю, там бардак з вашої сторони повний. В чому проблема? Проблема в тому, що незалежно від того, чим закінчаться вибори в Білорусі, вони закінчаються тим, що вплив Росії в регіоні посилиться. Ще більше Росії впритул до українського кордону. Чому посилиться? Ну, давайте моделювати. Перемагає Олександр Лукашенко. Ну, як вміє, перемагає. Іноземні спостерігачі не допущені, журналісти мордою в асфальт, арештовані і депортовані з країни, інтернет вирубили, світло на вулицях відімкнули, нагнали в місто, в столицю передовсім, в Мінськ, купу мінтів, спецслужб, армії. Ну, словом, все, як завжди, відбувається на президентських виборах в Білорусі. Чи може Захід визнати таке виборами? Ну, звичайно, ні. Отже, Захід після виборів, скоріш за все, знову накладе на Олександра Лукашенка якісь санкції, на його оточення теж. Опозиції змушений буде виділити якісь гранти. Білорусь буде ще більше ізольована. А тепер фантастичний варіант. Ось перемагає Світлана Тихановська. Політичного досвіду – нуль. Досвіду державного управління – нуль. Власної команди – немає, а весь державний апарат Білорусі, в тому числі спецслужби, армія, поліція, орієнтуються на Російську Федерацію, принаймні наполовину. Наскільки сильна міжвідомча співпраця білоруських силовиків з російськими, ми можемо тільки здогадуватися. Але принаймні в прикордонників, російських і білоруських, спільна база. Тобто, якщо ви не подобаєтеся Російській Федерації, і вона вас до себе не пускає, то і Білорусь до себе вас теж з великою ймовірністю не пустить. Отже, і опозиція, на жаль, це теж ще більше Росії на українському кордоні. Повторюся, на жаль. В чому полягає пряма воєнна загроза з білоруського боку? Справа в тім, що за деякими оцінками на території Білорусі розташовані щонайменше дві військові частини прямо от Росії. Прямі російські військові частини. Також в Барановичах, практично на українському кордоні, на авіабазі розташовані винищувачі Су-30СМ російського виробництва. Зовсім неподалік, в росіян, на західному стратегічному напрямку теж стоїть ціла загальновійськова потужна армія. Наприклад, там є база з іскандерами. Щоб там не заперечував Олександр Лукашенко, рушниця, яка висить на стіні в цій п'єсі, обов'язково вистрелить. І чомусь є сумніви, що вистрелить вона в бік Євросоюзу. Прямо перед білоруськими виборами американський генерал Бен Ходжес, якого я вже не раз згадувала, як людину, яка проговорює вголос, якщо раптом українці щось недочули більш секретними каналами, заявив, що Україна повинна зробити все для того, щоб не допустити введення російських військ на територію Білорусі. На думку цього американського генерала, Білорусь чинить супротив російському тиску. І от на його думку, Україна з Білоруссю повинні підтримувати одна одну для того, щоб Росія не заковтнула якусь із них. Аналізуючи нинішню ситуацію, точніше передвиборну ситуацію, Ходжес звертає увагу на те, що в Путіна зникла гостра необхідність в створенні єдиної союзної держави Росії та Білорусі. Ця необхідність зникла ще на початку року, коли фактично
Лукашенко відмовився від цього союзу, і Путін змінив свою конституцію для свого вічного правління і без цього. Любой неравноправний союз, імперія і проче були уничтожені. Вони просто не существовали. Генерал Бен Ходжес також каже про те, що Сполучені Штати зацікавлені в налагодженні нормальних відносин з Мінськом. Але як вони будуть налагоджувати відносини після подій минулої ночі, не зовсім зрозуміло. Я навмисне не акцентую на діях білоруської опозиції. Очевидно, тактика не провокувати міліцію – це не найкращий варіант, якщо потрібно досягнути результату. Очевидно, що Світлана Тихановська та політичні сили, які її підтримують, не готові взяти на себе політичну відповідальність за можливі жахливі наслідки протестів, як це було, наприклад, в Україні під час Майдану. Тут треба, звичайно, зробити ремарку, що і в Україні системні політики, такі як Яценюк, Турчинов, Тягнибок, Кличко, теж були не готові брати на себе таку політичну відповідальність. Але в Україні завжди є сили, до яких входять люди, які готові і в тюрму сісти, і навіть померти, якщо є така необхідність, тому що вони вважають боротьбу національно-визвольними змаганнями, відповідно, відчувають зв'язок, історичний зв'язок зі своїми попередниками, героями, які полягли за Україну. Так, ці сили, звичайно, були неспроможні захопити і втримати владу. Фактично, вони передали її в руки Турчинова, Порошенка та інших дорослих дядь. А от в Білорусі навіть дорослих дядь не так і багато, він всього один. А справжніх відчайдухів за майже 30 років свого правління він розбив, посадив, підкупив, витиснув з країни. Та й нинішні протести в Білорусі з великою натяжкою можна назвати національно-визвольною боротьбою. Зверніть увагу, що на площі Перемоги в Мінську минулої ночі практично не було національних біло-червоних прапорів. Все національне в Білорусі визнане екстремістським, антидержавним. Антидержавним там вважається навіть абсолютно пацифістське гасло «Живе Білорусь, живе вічно». Порівняйте його, наприклад, з українським «Слава нації, смерть ворогам». Якщо говорити про білоруських націоналістів, а я бачу, що в мережах часто запитують, де вони, чи підтримують цей протест, то я б перефразувала це питання таким чином. А скільки з них підтримують Росію? Але якщо ви хочете сказати щось скептичне про м'якотілість білорусів, то я хотіла б нагадати, що першим загиблим на українському Майдані був білоруський націоналіст з Гомеля Михайло Жизневський. В Україну переїхав через розбіжності з політичним режимом Білорусі. У дитинстві він мріяв стати священником, захоплювався історією. Ще сотні білорусів взяли участь у війні на Донбасі на боці України. Це третя за чисельністю етнічна група після українців та росіян. Воюють білоруси, звичайно, і на тому боці. Але якщо за Україну вони воюють під біло-червоними національними знаменами, то за ту сторону вони воюють з російським триколором на шевронах. Ще один факт для тих, хто симпатизує Лукашенко, а тут таких, судячи з соціології, немало. Лукашенко садить всіх, хто воював на Донбасі, садить жорстко, одразу в політичні тюрми, де людей просто перемелюють. І звідки дізнатися про їхню долю практично неможливо, а витягнути значно складніше, ніж, наприклад, з російських застінків. Причому, якщо тих, хто воює за Україну, він садить там на 10, 12, 15 років довічно, то тих, хто воює за ОРДЛО, він садить там на 1, 2, 3, 4 роки максимум. Примітно, що вагнерівців, які влаштували з Білорусі свій перевалочний пункт, Лукашенко допори до часу не чіпав. Тут слід додати теж, що з початком війни Мінськ став дуже важливим транспортним хабом в регіоні. Всі, хто не могли їхати з Києва до Москви напряму або навпаки, летять через Мінськ або їдуть через Мінськ. Ну і взагалі Мінський аеропорт став одним взагалі з найважливіших в Європі. Словом, до пори до часу Лукашенко не чіпав працівників приватної воєнної корпорації «Вагнер», які їхали за своїми маршрутами через Мінськ.
Але з часом він, очевидно, зрозумів, що вони не тільки якісь нафтові вишки в Сирії можуть захопити, але й його самого з сином Колінькою теж запросто. І от Лукашенко перед виборами влаштовує цю виставу, коли він затримує там 30 вагнерівців, звинувачує їх в тому, що вони готують якісь провокації перед білоруськими президентськими виборами. І чомусь в результаті звинувачує в усьому українців. МІД Білорусі об'явив, що визовіть послів Росії і України для об'яснення. Давайте будемо відвертими. Звичайно, кожному з нас було приємно думати, що українські спецслужби спроможні на якісь такі дуже хитрі комбінації міждержавного значення. Але я абсолютно виключаю, що Володимир Зеленський міг дати добро на такі спецоперації, які б там мали на меті загострити відносини Білорусі та Росії. Повністю виключаю цей варіант. Тим більше я виключаю варіант, що Лукашенко повірив би Зеленському чи нашим спецслужбам. Я впевнена, що нікому, нічому, крім власної колгоспної фантазії, Лукашенко в цьому світі вже не вірить. З якою метою наш телеведучий Дмитро Гордон легалізував, по суті, російську версію про український слід в історії з вагнерівцями, залишається загадкою. Маю деякі припущення, озвучувати їх давайте не буду, щоб не бути зовсім бездоказовою. Але Бог з ним, з Гордоном. Для чого Зеленський, замість того, щоб або привітати Лукашенка, або промовчати з приводу цих виборів, дочекавшись європейської реакції, почав закликати сторони до діалогу і владу, і опозицію, от це для мене незрозуміло, що він хотів цим домогтися. Абсолютно очевидно, що і опозицію він своєю заявою не підтримав, і Лукашенка теж не привітав, чим точно не покращив свої відносини з ним. Словом, мені здається, що з Зеленським вийшло, як в тому українському анекдоті про двох хитрих кумів. Слухайте, куми, мені здається, що ми і свиней продали, і гівна наїлись безплатно. Ну, можливо, я помиляюся. Стосовно ж вітань Володимира Путіна Олександру Лукашенку, то Путін привітав його не першим. Першим вітав китайський лідер Сі Цзіньпінь, якому Лукашенко перед виборами зробив багато публічних реверансів. Ну, а Путін у вітанні обійшовся без фрази про довіру, надану білоруським народом. Але не забув про необхідність тіснішої інтеграції Росії і Білорусі, і про воєнне співробітництво, точніше, військове співробітництво, прямо у вітанні згадати не забув. Тому що Путін добре знає, найкоротший шлях до Києва пролягає через Мінськ. За нами Білорусь, чиста і світла, немножко наївна і чуть-чуть раніма, але вона наша, вона любима, а любимою не віддають. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, буде ще багато цікавого.